жить остается конечно. Лайф. Жить остается конечно. Лайф. Жить остается конечно. Лайф. Жить остается конечно. Можно вообще. Лайф. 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 Правильно красиво. Еще месяце. Лайф. Правильно красиво. Лайф. Отримуй больше. Лайф. Travel Life. От фона. Лайф. Номер один для смартфонов. Лайф 3G Plus. Номер один для смартфонов. Лайфсел. Подключай мое будни. Лайфсел. Подключай мое будни. Лайф. Життя стає цікавішим. Лайф. Життя стає цікавішим. Лайф. Життя стає цікавішим. Лайф. Життя стає цікавішим. Лайф. Можливо все. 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 Лайф. Прагне кращого. Повно щомісяця. Лайф. Прагне кращого. Лайф. Отримуй більше. Обирайте Travel Life. Смартфона. Лайф. Номер один для смартфонів. Лайф 3G+. Номер один для смартфонів. Лайфсел. Підключай майбутнє. Лайфсел. Підключай майбутнє. Лайф. Життя стає цікавішим. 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 Тариф «Вільний лайф». Приєднуйтесь. Годинник та додатковий стартовий пакет. Благодійна програма від «Лайф». Допомогти так легко. «Лайф. Можливо все». «Лайф. Можливо все». «Лайф. Можливо все». «Лайф. Можливо все». Що в ногу? «Лайф. Можливо все». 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 «Лайф. Прагне кращого». Повно щомісяця. «Лайф. Прагне кращого». «Лайф. Прагне кращого». На день. «Лайф. Прагне кращого». «Лайф. Прагне кращого». «Дай лайф». «Лайф. Прагне кращого». «Лайф. Отримуй більше». Обирайте Travel Life. Смартфона. Лайф. Номер один для смартфонів. Лайф. Номер один для смартфонів. Лайф. Номер один для смартфонів. Шалений день. Лайф. Номер один для смартфонів. Лайф 3G+. Номер один для смартфонів. Лайфсел. Підключай майбутнє. Лайфсел. Підключай майбутнє. Хто хоче. Лайфсел. Підключай майбутнє. Уйньов фрам сальни дорамон, суль бижнир твел. Уйньов фрам сальни дорамон, фел, ано фрам. Фел ловер, эс не рабо. Эшли би умир то, фел. Охушер кингар, фел. Эс не зимя щен вон. Охушер кингар, фел. Эс вовил жом, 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 фел. Свобилжом, фел. Свобилжом, фел. Лайф. Життя стає цікавішим. Лайф. Життя стає цікавішим. Лайф. Життя стає цікавішим. Лайф.
Життя стає цікавішим. Лайф. Можливо все. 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 Лайф. Прагне кращого. Ну щомісяця. Лайф. Прагне кращого. Лайф. Отримуй більше. Обирайте Travel Life. Смартфона. Лайф. Номер один для смартфонів. Лайф 3G+. Номер один для смартфонів. Лайфсел. Підключай майбутнє. Лайфсел. Підключай майбутнє.